Привіт, друзі! Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте лайк, обов'язково коментуйте. Також не забувайте про телеграм, посилання у шапці профілю. В Європейському Союзі до кінця тижня мають узгодити санкції проти Білорусі, а за два тижні десятий санкційний пакет проти РФ. Про це написав у Twitter кореспондент Радіо Свобода Рікард Джозвяк. Останній пакет санкцій є, що щодо Білорусі має бути узгоджений цього тижня. Десятий пакет санкцій щодо Росії має бути представлений приблизно за два тижні, щоб бути узгодженим до першої річниці повномасштабного вторгнення в Україну. Йдеться в повідомленні. Проєкт нових санкцій. Щодо Білорусі, здебільшого повторює вже застосовані санкції проти Росії за вторгнення в Україну. В ЄС заявили, що Білорусь має припинити надавати військову підтримку Росії, а будь-яка пряма участь білоруських військових у російській агресивній війні проти України буде зустрінута новими і сильними обмежувальними заходами. Проєкт нових санкцій щодо Білорусі здебільшого повторює вже застосовані санкції проти Росії за вторгнення в Україну. Про це повідомив кореспондент Радіо Свобода Рікарджозввек. Нова пропозиція ЄС щодо санкцій проти Білорусі багато в чому відзеркалює. Деякі заходи вже застосовані до Росії. Такі, як заборона на надання IT та консалтингових послуг, а також заборона на імпорт сталі та золота йдеться у повідомленні. Так само і у випадку з російськими санкціями існують винятки, коли йдеться про добрива та продукти харчування, додав Джозвяк. Про це йдеться у заяві ЄС, виголошеній під час засідання Постійної ради ОБСЄ у четверу відні. Ми закликаємо білоруську владу утриматися від будь-якої подальшої участі або сприяння незаконній агресивній війні Росії проти України, йдеться в заяві. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал сторінки в Тікток і Фейсбук, посилання в описі.